Доброго ранку, друзі! Повертаємося до нашої бадьорої студії. Як уже сьогодні і анонсували, День філолога. У нас у студії сьогодні Юлія Невинна. Доброго ранку. Добрий ранок. Десь ми вже, здається, бачились. Це точно. Так, ми тут у студії вивчали іспанську, англійську. Юль, ну, по-перше, дякую, що ти сьогодні з нами. А по-друге, давай все ж таки поговоримо про філологів. І сьогодні, до речі, співпало англійська мова ЗНО. ЗНО, так. Так. Як поєднуються ці два поняття? В поєднанні в плані чого? Ну, поєднання, дивись, от є філологи, ти ж філолог, якщо я не помиляюсь. Філолог, перекладач, так, науковець. Так. І у тебе зараз англійська мова ЗНО. Так, комплексний довідник. Ага. Від товщини цієї книги стає моторошно. Уявляю бідних учнів, які будуть здавати ЗНО. Насправді це набагато простіше, ніж коли це було, коли я мала вступати до університету. Чому? Тому що, ну, по факту, один іспит з англійської мови, де вже за час невідомо, яка структура іспиту і до чого треба готуватись. Тут питання тільки в тому, як готують наших абітурієнтів, а з цим є проблеми. Тому а які проблеми? Проблеми в тому, що готуються, якісь школи готують рік, якісь два роки, а по факту ми бачимо низькі результати. І це запригнічує. Тому що ми знаємо, що для того, щоб вступити, наприклад, на бюджет до того ж самого нашого університету, да, університету Шевченка, треба мати середній бал, ну, якщо це, наприклад, міжнародні відносини, да, факультет, 197 балів. Це середній. Юля, я перепрошую, а в чому найбільша проблема? Чому такий низький рівень? Тому що, ну, як на мене, це просто важкість підходу до подачі матеріалу. Насправді, як показав досвід, можна навіть з нуля, починаючи з алфавіту, ну, от тим, чим я, наприклад, займаюся, да, починаючи з алфавіту, ми закінчимо, де за 9 місяців виходимо на ЗНО. Це з алфавіту. Але чогось це розтягнули на такий довгий період часу, що просто задається питання, а сенс який в цьому, якщо це все може набагато зробити простіше. Тому що іспит на сам по собі, хоч він і B2, ну, тобто це upper intermediate level, так, все ж таки він простий. І до нього головне знати лайфхаки, як до нього підійти. І якщо, наприклад, от з цими лайфхаками користуватися, все, питань не буде. Приклад, буквально в суботу я проводила майстер-клас, ну, від свого мовного центру. І, звичайно, там були не тільки мої студенти, а й також студенти з інших, скажімо, шкіл Києва. І, по-моєму, не тільки Києва, а й України. Я вам хочу сказати, це дійсно проблема. Так. Тому що не дають шаблонів для письмової частини. Її немає. Ну, тому що, от ви маєте написати, так, окей, пишіть. Але ж якщо не дати шаблон, то це буде, знаєте, ми будемо писати про все, що завгодно, і не про що. А ви шаблон маєте на увазі, що за чим в реченні побудова, правильно? Так, я виробила за роки вже роботи з ЗНО, я виробила, наприклад, шаблон, де я даю готову вже зачин і кінцівку. Так. Середину має написати згідно теми студента, ну, абітурієнт. Все, що тут робить? Тут нема чого робити. Це все банально просто. Тобто, проблема в чому? Проблема в тому, що наші наукові оці всі освітні програми, вони такі, знаєте, глобальні. Так. Їх треба трошки було б скоротити, знайти на що акцентувати увагу, і все. ЗНО, в принципі, з англійської мови воно дуже просто. Ну і спростити ж. Підготовку саму. Тому що ЗНО саме просте, його вже нема куди спрощувати. Якщо навіть не дарвинено я принесла сюди це комплексне видання, по факту ви можете бачити, що на початку це теорія, вона нічого не цікава, потім ідуть просто за рівнями підготовка до ЗНО. B1 і B2. Це маленькі завдання, які просто логічно треба буде вилаштовувати. Да, ну, тут не зовсім маленькі. Тобто ви можете побачити, з одного боку, начебто вони лячні, з одного боку. Тобто це, наприклад, це частина, по-моєму, reading і use of English частина. А з іншого боку, виходить, що всього-навсього у нас ми маємо 43 завдання разом з письмом. На це ми маємо більше 2 годин. Питання стоїть ще також в іншому. Якщо дають, наприклад, 2 години для того, щоб написати, як же ж так виходить, що багато абітурієнтів складає на середній бал 140, 100, 130? Як? Ну, це найголовніше питання, тому що, дивись, всі думають, що це саме дитина винна. Вона нічого не розуміє, це все просто, знаєш, гроші потрачені на репетитора в трубу. Знаєте, декілька буквально в квітні до мене зателефонувала одна із мам одної з студенток нашого мого центру, і вона сказала, що за весь період
От вдумайтеся, що я зараз кажу. За весь період, починаючи з вересня місяця, вони шукали репетитора ЗНО. Ого. Вони побували на великій кількості, у великій кількості репетиторів. Угу. Всі беруться, але коли діло доходить до факту, до результатів, люди не знають навіть, що таке ЗНО. Тобто так. Проблема з'являється псевдовикладачів. А як, так, добре, як відрізнити псевдовикладача від викладача, який нормальний? Якщо, наприклад, звичайно, студент, ну, абітурієнт, mm-hmm. так, який тільки з цим питанням зіштовхується, ніяк він його не відрізнить. Mm-hmm. Тому що це тільки може показати вже, наприклад, тест, який буде зроблений після певної там періоду mm-hmm. співпраці. Угу. От, і окрім того, наскільки це заходить дитині. І дуже важливо, щоб також була психологічна сумісність. Конект. Конект, оце угу. правильно. І того, чого немає, от я вважаю, ну в школах. Його, або якщо є, то це такий незначний відсоток. Більшість абітурієнтів, вони намагаються шукати репетиторів десь інде. Угу. І зверніть увагу, от якщо ви навіть подивитесь, у нас є, да, багато там теж саме ЗНО, UA, але я теж не можу зрозуміти, ну як можна готувати там чоловік 12 в групі? Угу. Юль, я хочу запитати стосовно школи. От реально мені здається, що тут є проблема. Є же ж програма, по якій йдуть. Так, да, є програма. Її ж, напевно, треба просто або спростити, або вдосконалити, щоб не було цих прогалин. Тому що, ну, аналізуючи власний досвід, угу. так, в школі купа теорії, мінімум практики. І ти можеш зрозуміти, наприклад, от як в моєму випадку, я розумію, а відповісти я не можу. Ну, те, що у вас, то називається ефект це пса, ефект собаки, да? Тобто ви розумієте, нічого сказати не можете. І він, ну, по-іншому. So-so, так, але... Він долається набагато простіше. Дякуючи, що в ЗНО немає спікінг. Угу. Але тут інша проблема, і всі про неї забувають. Що ми, якщо не будемо трошечки думати, так, англійською мовою, трошечки, ми ж не напишемо нормально. Угу. І це взаємопов'язані речі. І тому, звичайно, треба акцент робити на спікінг. Звісно, його немає особливо. Те, що програма, як я вже зазначила на початку ефіру, що програма взагалі освітня, вона дуже широка, купа води, якої взагалі не треба. І мало акценту йде, от, наприклад, останній, от, на що я акцентую, да, завжди увагу, це use of English, тобто використання вокабуляру, лексики, іншими так. словами, англійської мови. Звідкіля може, наприклад, от, пересічний школяр зрозуміти різницю, ну, між самими елементарними словами, наприклад, там launch, start, use, і завжди викликають питання, а скажіть, будь ласка, де використовується це? Бо нам в школі не пояснюють. Uh-huh. Причому я не кажу про там якісь школи з низьким рейтингом, я кажу про високий рейтинг uh-huh. шкіл. А як? А це треба для того, щоб пояснили, що є різні регістри мови, formal, informal, uh-huh. що одне використовується в тому... значить, в той сфері. Інші використовуються в іншій сфері. Наприклад, ми не можемо використати launch в informal letter, тому що воно не відповідає неформальності. Смислу, так? Так. І воно йде з іншого, взагалі, з іншої сфери. Угу. Воно використовується з технікою, з наукою. І коли от просто так от сісти і розібрати по темам, все стає просто. Окрім того, найцікавіше, що в ЗНО є, наприклад, такі теми, як от було декілька років тому, це вибори в Сполучених Штатах Америки. Теми, взагалі якої реально немає навіть в освітній програмі. Як? Зачекай, а чому це нормальна тема? ЗНО – це ж теж державна... державний іспит. Ну, я маю на увазі, що це ж все одна освітня програма. Чому така невідповідність? Взагалі, я так розумію, що орієнтир тут і також відбувається на бекграунд, тобто на фонові знання учня. Ну, угу. типу, ви знаєте класно. І якщо ви знаєте, ви напишете, а що робити, якщо ну, угу. студент цього не знає? Не кожен може це знати, це, тому що не кожен буде цим цікавитися щонайменше. Ну і тим паче, це не така проста тема. От, як з цією ситуацією бути, ну, цим треба дійсно займатися. Тобто є от тема. Окрім того, що на що я ще звернула увагу, тема така, як, наприклад, IT, technology, вона ж теж не винесена в програму. Так. І нема. А найцікавіше, що тут, в ЗНО, вона є. Вона є або подана... в певних кліше виразах, так? Тобто це вокабуляр, який буде, ну, наприклад, знову ж таки, так, телефон був запущений,
запущений так. в плані виробництва там, угу. і так далі. The telephone was launched. Але, знову ж таки, звідки вони зрозуміють оце от слово launch, якщо вони не прочитають і не знайомляться з темою? Ну, тобто, угу. ви розумієте? Те ж саме, медицина. Особливо, якщо ми говоримо про термінологію, там, яка йде в наномедицині. Да, нема цих тем угу. в освітній програмі. А вони є досить актуальними, тому що це цим майбутнє. І найцікавіше, що вирази ці всі є тут. І особливо, коли ми говоримо про підготовку до цього іспиту. І що мене ще здивувало, це наявність велика отаких от книжок. Я недаремно взяла цю книжку, бо стільки вже я перепробувала, передивилася, проаналізувала. Реально ця книга працює. Це єдине, що у нас є на ринку, що працює. Так, зараз, звичайно, міністерство мені б сказало, але ж є ще підручник, як Get 200, який є необхідним для... під час написання і використання власне і підготовки до ЗНО. І зараз вийшло в цього року про лідер. Ну, що це перш... українські чи це закордонні? Кембридж. Вони в співпраці йдуть. Вони йдуть Британія разом з українським фахівцем. Ідея клас, бо є ще й бустер. І це бустер орієнтований більше на use of English та на listening. А от Get 200 – це на вокабуляр, а про лідер – ну, це щось середнє між першим та іншим. І щось середнє також між цим підручником. Але проблема в тому, що, наприклад, той же самий Get 200 побудований настільки монотонно, там тим паче дві книжки, що, чесно сказати, ну, у мене абітурієнти стомлюються його робити, йому не цікаво. Просто не цікаво робить. Але ж тут же ідея в тому, щоб ми не просто сиділи, механічно робили вправи. А щоб розуміли. Розуміли, і щоб їм було цікаво. Тому що, а як ми їх зацікавимо це все складати, якщо вони заснуть над цими вправами? Про лідер, наприклад, я можу сказати, цього року я пробувала на декількох абітурієнтах, він не зайшов. Взагалі не зайшов. Нудний? Нудний. Get 200, він орієнтований просто на більше на вокабуляр, то там хоча б можна взяти слова. Ну, знову ж таки, ну, та ж сама історія. Ну, якщо взяти розворот, ну, тепер уявіть ви, розворот, на якому написано отак просто шторою, як я називаю. Ну, шпаргалки ж у всіх були, так. думаю. Отак написано шторою слова. Як це можна вивчити і ще й його перекласти? А внизу там невеличка вправка на те, щоб запам'ятати ці слова. Все, до цього просто йдуть вправи, які входять в ЗНО. І якби нічого немає, ані нового, з кожного юніта воно все переходить і переходить. А відтак, задається питання. Окей, але ж викладачі ж так не всі знають, що можна було б додати туди. І всі ж йдуть по цьому Get 200. А потім виходить, що у нас низький бал. Чому? Бо цього підручника теж не вистачає. І якщо, от, наприклад, я не користуюся, у мене, так, коли я готую, у мене 6 підручників. 6? Ого. 6. Це багато. Ну, це, м'яко кажучи, вражає. Ну, так, да, і ці 6 треба пройти. Я не кажу, що від першої сторінки до останньої, але... Ще й треба подачу правильно, так, щоб діти зрозуміли. І щоб вона зайшла швидко. І при тому всьому, щоб вони не повмирали, як то кажуть, і не лягли там над тими словами. Тому що слів дуже багато. І окрім того, ну, на що я акцентую увагу, я все ж таки змушую говорити. Оцими словами, які вони їх завчають, да, вони мають їх говорити. Тому що коли вони це проговорять, пропустять крізь себе, вони зможуть це і написати. Так. І що стосується письма. До цього я завжди, ну, якби я працюючи навіть з вищим керівництвом університету, я якби про ЗНО я ніколи не говорила. Чому? Тому що, ну, у мене, можливо, ще на той період, та, я вважала, що, ну, як це було десь 2 роки тому, коли я продумала про те, що, можливо, варто було б зазначити адміністрації університету, що, ну, ЗНО або хоча б підготовку треба було б якось би спрощувати. Так. Особливо письмо, на чому, як правило, не можуть студенти набрати 14 балів в більшості випадків. Зараз я розумію, що з письмом нам дійсно треба щось робити, тому що наші студенти пишуть, в принципі, недостатню кількість слів або пишуть, аби просто його написати. І для того, щоб їх зацікавити, дійсно треба, щоб був якийсь поштовх. І для цього я, наприклад, ввела лімітацію по часу. Тобто, коли до мене приходить будь-який школяр, він розуміє, що окей, в школі він писав там скільки хотів часу, і нічого з цього не виходило добре. У мене вони пишуть зараз, от за там 9 місяців чи скільки, 8, вони в мене пишуть за 7 хвилин майже 200 слів.
За 7 хвилин. Тобто ти виходить, що у підготовку до ЗНО ввела ще тайм-менеджмент. Так. Непогано. Слухай, хочеться перейти до важливого. От на твою думку, яка модель, яка ідеальна модель підготовки до ЗНО? Тобто ми зрозуміли, що це повинно бути у формі інтерактиву, тобто щоб це зацікавило дітей, ну, підлітків. Тайм-менеджмент. Так. Що ще? І головне, щоб було задіяно максимально з аудіо-відео. Угу. І щоб змушувати їх говорити. І також періодично проводити оці от тести, які показували їх рівень, так, угу. Із якого вони почали і чим вони закінчили. Uh-huh. Прекрасно це видно навіть не на тестах, з якого вони почали, а на письмі. Uh-huh. Я коли в цього року до мене прийшла дуже сильна абітурієнтка, прям дуже сильна, вона хоче вступати в наш університет, і її ціль була, щоб дійсно отримати заповітні ці от uh-huh. завітні 200 балів. Але в неї проблема була з тим, що вона дуже погано писала. Uh-huh. І коли ми порівняли, що було в листопаді, і на що ми вийшли в кінці, це було дійсно. Тобто тут треба ще обов'язково показувати, на що, з чого вони починають і чим вони завершують. Uh-huh. І дати обов'язково момент змагання. Клас. Тобто без конкуренції не буде. Нічого не буде. Uh-huh. А момент змагання я даю особливо в кінці, коли, наприклад, вже мої особисті студенти, да, вони пишуть тест. Uh-huh. Я даю це або онлайн, цього року я дала онлайн якраз пробне ЗНО, і вони, кожен з них вже комп'ютер оцінив, як вони написали, і у них вже, ага, у мене тут. Так, я цього хлопця не знаю, але у мене, у нього mm-hmm. тут краще. Ага, я подивлюсь, ага, у мене тут краще, от, а я молодець. Тобто тут аналіз ще підключається, аналіз. Сам себе аналізуєш. Так, аналіз. Mm-hmm. Ну і обов'язково це те, що теж дуже важливо, щоб був конект, те, що ми з вами говорили. А я завжди намагаюся, щоб навіть сама собі, хай це буде трохи там, не знаю, можливо, неправильно з точки зору педагогічності, я не можу працювати, наприклад, з студентом, якщо це не моя людина. Ух ти. І тут дуже важливо навіть мені самі знайти оцей контакт. Те ж саме відбувається і з студентом, з абітурієнтом. Сприйняття потім інше. Інше. Тому що ви, коли вам подобається людина, коли ви розумієте, що з цієї людини можна брати приклад, або те, як вона класно говорить, і ви хочете теж так говорити, то у вас тоді все виходить набагато швидше. І, звичайно, набагато цікавіше, тому що ви хочете йти на заняття, вам цікаво, а не так, що ви приходите на заняття і дивитесь, господи, коли ж там уже той кінець? І оцей конект, саме психологічний комфорт, він дуже важливий. А що відбувається в школах? У нас немає цього практично. На жаль, так. Нема. Я згадую своє навчання. Так, мені повезло, мені просто, власне, мені повезло з викладачами. Угу. Але я теж згадую, що в мене був викладач, якого я, ну, не могла просто-напросто переносити, і в мене математика не пішла. Я тебе так розумію. Просто розумієш, що мене вразило от зараз в моменті, те, що ти йдеш від шаблонів. Uh-huh. Тобто багато викладачів зараз, та слухай, беремо. По програмі. Ну, тому що так, по програмі попрацюємо, я зароблю, все нормально, поїду собі до Туреччини. Ти не береш таких абітурієнтів. Uh-uh. І це цікаво. Мені також цікаво момент, от ти казала, що у підготовці до ЗНО потрібно використовувати аудіо та відеоматеріали, а спростить цю історію, наприклад, якщо буде native speaker? Я додаю native обов'язково. Uh-huh. Тобто, маючи те, чому я вже кажу, це дуже зручно, що так, я створила академію, яка, в принципі, і готує також до ЗНО. Тобто, uh-huh. я маю можливість, у мене є носій мови, який в будь-який момент може підхватити, так, uh-huh. і він може вийти, так би мовити, на поле гри і допомогти дуже uh-huh. швидко, якщо за це є необхідності, допомогти абітурієнту. І дійсно це підвищує, як бо я ж кажу, мовленєві. Uh-huh. Тобто, дивіться, що відбувається, коли носій включається. Відбувається, що практикується listening, так. speaking і writing. Три аспекти за півтори uh-huh. години відразу відбувається прекрасно, вони шліфуються прекрасно. І тому у тих, у кого я бачу, що є проблеми з
Writing, я обов'язково намагаюся, щоб вони йшли на спікінг, на повноцінний спікінг з носієм. Вони повноцінно говорять з ним півтори години, вони слухають інших студентів, і таким чином на наступний день я буквально відразу даю їм writing, і я просто задоволена результатом. Я вам чесно кажу, воно працює, воно мені просто акселерує весь процес. І знаєте, коли ви бачите такий результат, коли я можу за 3 місяці, за 4, майже там з рівня, ну, pre-intermediate, ну, щоб ви розуміли, це 2 рівні, або навіть 3 нижче, оце може бути на початку, наприклад, кінець, взагалі elementary, за 3-4 місяці підігнати там до B2, слухайте, ну я прям не знаю, ким пишатися, чи собою, чи ними. Клас. Тому, а було б якби так більше викладачів, якби могли це робити, той рівень у нас був би зовсім інший. А на вашу думку, чому саме немає таких ініціаторів, які йдуть проти програми? Чому? Ну, от, як є, так і є, так і вчать. В кожному класі в Києві, ну, мінімум 30 дітей. І до кожного просто часу фізично не вистачає. Ще й програма, яка не цікава. В чому тут проблема? Тут проблема в небажанні, на вашу думку? Я думаю, в мотивації викладачів. Як завжди, мотивація наша. На жаль, все. На жаль, да, так. Мотивація, і плюс до всього ви зрозумієте, що ми не зможемо ніколи, жоден викладач не зможе ніколи змусити когось щось робити. Це якщо людина, наприклад, хоче, вона тільки тоді буде. І це стосується не тільки вже дорослих, яких на підсвідомості розуміють абітурієнтів, а це стосується навіть дітей, яким там тільки йдуть до ЗНО, так, 5-й, 6-й клас. Адже не завжди батьки їм пояснюють, що їм ЗНО треба не для того, щоб просто поставити галочку, а тому, що вони навчаються. Вони навчаються, як працювати в рамках, як працювати в рамках тайм-менеджменту, як бути дисциплінованим. І насправді, я вважаю, що дуже класно, що існує цей іспит. Він існує, ну, аналоги цього іспиту є A-level в англомовних країнах. IB – це теж IB-програми, по закінченню якого це також складають в англомовних країнах. Selectividad в Іспанії. Тобто, головне тут, щоб була дійсно мотивація викладачів. А чому її немає? Ну, як на мене, я вважаю, це моя власна думка, не вистачає фінансування. І це величезна проблема. Я не можу зрозуміти, як можна економити на освіті. Для мене це питання. Як можна економити на дітях? На дітях. Будь-яких розуміння. Майбутнє наше. Так. І буквально 1-2 десятиліття, і ці діти, в яких ми зараз вкладаємо мінімум, покажуть? Максимум. Максимум. Покажуть, так. Але це наше майбутнє. І проблема в тому, що, на жаль, ви побачите, що нам є ще куди прагнуть. Ой, ну, знаєш, м'яко кажучи, ми вже зараз помічаємо, що є куди, є куди, але питання, чому все відбувається так, воно поки відкрите. Тобто у нас є гроші для того, щоб перейменувати одну вулицю в іншу, але немає грошей, щоб додати викладачам, які виховують наше майбутнє. Зрозумієте, це не проблема тільки додати викладачам кошти. Ну, я умовно зараз на пальцях сказав, але ну, всі розуміють, як це. Проблема, я ж казала ще і тоді, коли я минулого разу у вас була, я тоді сказала, брак освіти, правильної, необхідної освіти викладачів. Якщо викладач ніколи не бачив того носія в очі, я не розумію, як він може викладати іноземну мову. Ну. Як було колись. Так, як було колись. Але тоді колись, ви знаєте, там теж не можна порівняти. Бо зараз, от, спілкуючись навіть з мамою, вона мені розказує про те, як в неї була освіта, як в неї вчила англійську мову. І що найцікавіше, вона до сих пір, вже 60 років, але вона пам'ятає там, ну, трошки менше 55, як вона навчалася, вона пам'ятає ази англійської мови. Ого. Да, тобто говориться про те, що тоді було воно просто, у людей не було виходу, так? Вони розуміли, що от у них все, що є, у них є от викладач, до речі, дуже сильні на той період, на той час давали їм базу. І вона, цей викладач дасть хорошу базу. А що виходить? Ви зараз питаєте, наприклад, я не знаю, людини, наприклад, навіть мого віку, який би не пов'язаний з англійською там чи з іноземними мовами, що він пам'ятає з англійського курсу шкільного англійської мови? О. Ну, як? Топік про Great Britain. А, так. Це класика. London is the capital of Great Britain. Ні, ще класика, знаєте, who is on duty today? А, то точно, так. Це, мені здається, коронна фраза. Юль, мене дуже зачепив той момент, що у підготовці до ЗНО ти ввела тайм-менеджмент. Мені хочеться дізнатися саме на твою думку, що в нашій системі освіти
треба покращити, щоб українська освіта стала, ну, на рівні вища? Це таке глобальне дуже питання. Я, чесно кажучи, цим задаюсь кожен божий день, тому що тут треба дивитися взагалі, з чого починати. Угу. Бо тут стільки роботи. Але якщо ми говоримо, ну, я почну з самого низького рівня. Так. Бо зараз я зіштовхнулася з тим, що мені для сина, якому вже скоро буде, да, півтора рочки, мені треба сину кудись водити і розвивати його, так, тому що він не завжди буде мене сприймати, бо я мама як викладача. Ну, так. І треба, щоб інші також люди з ним працювали, щоб він бачив, от мама, а от викладач. А я з ним займаюся тільки, ну, тому що якби, да, мені хочеться з ним займатися і так далі. І з чим я зіштовхнулася? А вести мені сина особливо нема куди. Причому так склалося, що я живу на Печерську. Куди повести? Звичайно, я до цього залучила також і погляд зі сторони. Я залучила в даному випадку свою маму, яка виховала мене та і мого брата, і щоб вона поділилася своїм досвідом. Ми пішли в одну, в іншу. Ми пішли в садочок, бо ми думали, можливо, садочок. Причому я не кажу, що це тільки державні. Я кажу також і про приватні. І все або, ну, зовсім погано. Так. Чому погано? Тому що усюди закладено одне. Це аби швидше здихатися, вибачте, або велика кількість людей, і давайте все так, галопом, і те, щоб швидше здихатися. Або взагалі це умови, які не відповідають необхідним умовам для дітей такого віку. Це я говорю більше про державні садочки. Далі, якщо ми говоримо, наприклад, щоб піти... ми домовилися, та ми йдемо там в приватний садочок 2,7 років, так? Але мене цікавить питання: а що ми дитина робити до 2,7? Ходити по цим, значить, таким от курсам? Окей, тут знову питання стає: що робити? Треба, значить, це покращувати. Покращувати в якому плані? Знову ж таки, створювати нові програми, їх всі переглядати в першу чергу, і створювати належні умови. Так. Давайте подивимося тепер зі школою. До мене дуже часто звертаються мами, як правило, дітей і питають: скажіть, будь ласка, куди можна дитину взагалі перевести, куди можна відвести навчатися, щоб рейтинг був? Тому що, і, до речі, дуже багато звертаються з приватних закладів. І коли ми почнемо розмовляти, я розумію, що рейтинг низький, школа не працює над своїм рейтингом, кількість в приватній школі може теж досягати до 30 осіб, що я вважаю взагалі недопустимим. Ну, 30 осіб – це взагалі, давайте вважати, це… Класична школа. Класична школа, але розумієте, коли 30 осіб у класі, немає індивідуального підходу. І всі, як знаєте, як шаблон. В цьому році ввели, я перепрошую, в нашій школі, ми в 316-й навчаємося, один клас взяли експериментальний і ввели додаткову англійську мову. В них розділяють класи пополам. І скільки людей в групі? В них 30 осіб в класі. Тобто 15. Так. Але це вже якийсь експеримент, розумієте? Я вам скажу відразу, сенсу немає також 15 особах. Ну, давайте будемо... Це багато. Це дуже багато для іноземної мови. І навіть ті, хто робить його до десятку, ну, воно не має сенсу, тому що... Якщо ми будемо орієнтуватися тільки на зароблянні коштів, да, можливо, це комусь класно, але давайте будемо розуміти, що якість освіти нам треба підіймати тим, що ми маємо розділяти, щоб не більше було 6-7 осіб в групі, тоді буде сенс, тоді буде індивідуальний підхід збережений. Плюс до всього, я ж кажу, належне технічне оснащення. Це має значення для будь-чого, навіть для таких малявочок, як мій син, і закінчуючи вже... школою, та й чого, і вищі навчальні заклади. Тому що, я була буквально нещодавно, я була екзаменатором на міжнародному іспиті з іспанської мови в Інституті Сервантеса в Мадриді. І я була в своєму альма-матер, в Інституті філології університету Шевченка. І я бачу, наскільки не вистачає коштів для того, щоб приводити, тому що це будівля дуже стара, її треба весь час ремонтувати. Так, я зараз розумію, що навчання немає вже в аудиторіях, але будівля треба підтримувати і треба оснащувати комп'ютерами, будь-які клас, школи,
значить, дитячі садочки. Ну, якщо навіть в той же самому дитячому садочку є тільки вибрані, грубо кажучи, центри, які мають, вибачте, підготовку, комп'ютерну підготовочку малявочок. А давайте тепер подивимося на школи, де у мене приходять студенти і кажуть, слухайте, а що таке смартборд? А що таке взагалі, як працювати з комп'ютером? І якщо ми кажемо про програму ту ж саму Kahoot, ну, це є спеціальна програма для навчання, для інтерактиву з дітками, то вони на мене дивляться такими очима, а як? А що таке можна робити з телефону? Тобто, з одного боку, кажуть, окей, давайте телефони ми заберемо, студенти не мають користуватися, ну, там, школярі. І з одного боку, я би, може, і погодилась, бо вони можуть сидіти в інтернеті, та-та-та-та-та. Але у нас існує купа програм, які можуть забороняти вихід на той же самий браузер, коли вони працюють. І таким самим чином вони можуть займатися так і натискати ті ж самі якісь кнопки на телефоні. І їм весело, але вони вчаться. Але цього немає. Значить, перше. Технічне оснащення. Раз. Зміна освітніх програм. Два. Причому на всіх рівнях. А третє – це належна підготовка освітян. А, причому неважливо англійська, іспанська, китайська або навіть якісь математика і так далі. Я вважаю, треба це все переглядати. І основний орієнтир, на що має бути, це на якість освіти, а не на те, щоб просто більше скосити. І я розумію, що зараз життя таке, воно дуже складне, особливо в Україні, але давайте будемо щирими самі з собою. Якщо ми не будемо вкладати в навчання, в освіту, то тоді в Україні немає майбутнього. Так, це важливо розуміти, дійсно. І якщо ми не вкладемо також в освітян, там теж немає майбутнього. З українською мовою, я вважаю, що у нас там взагалі теж є проблеми, тому що в українській мові теж я вважаю, що є фахівці, яким є куди було б рости. Я вважаю, що треба для них теж влаштовувати майстер-класи. Інститут філології міг би це забезпечити, тим паче, що там прекрасний факультет, який розвиває саме україністики, який розвиває саме українську мову, але вони не влаштовують ніколи майстер-клас. Ну, тобто немає поштовху від міністерства, які б це провокували. Але там реально дуже сильні фахівці. Я не даремно кажу, тому що директор Інституту філології, він сам є україністом. Він дуже сильний фахівець. І треба... Але міністерство так не дає от таких от ідей, таких от поштовху для розвитку як освітян, так і для розвитку школярів, бо одне взаємопов'язане. Ну і, звичайно, кількість. Нам треба, звичайно, збільшувати кількість дитячих садочків, збільшувати кількість шкіл, тому що вона дуже сильно, ну, брак. Цього величезний ми відчуваємо брак. І брак цьому. І, як на мене, якщо, наприклад, з'являється у нас приватна школа, приватна гімназія, там ліцей, вона має бути сертифікованою. Не може бути якоїсь половинної там атестації, чи там атестації низьких рівнів. Ні, вона має бути обов'язково за стандартом. У нас є школи, де діти навчаються тільки за міжнародним зразком, і вони не потребують, вони не хочуть навіть отримувати сертифікат, ну, атестат українського зразку. От як ви вважаєте, це правильно? Ну, вони ж в Україні, це нелогічно. Так, не зовсім логічно. І багато дітей, які мені кажуть, та ну, ви не розумієте, я не буду тут навчатися, мені не потрібна ця освіта в Україні. Але, come on, ми... власну державі є громадянами. Кому ми потрібні будемо там? І не факт, що через той час, коли вони збираються бути не тут, щось не зміниться. От. І не доведеться залишитися тут. Люди просто думають про майбутнє, яке не факт, що буде. Не факт, що буде. І треба завжди робити на це ставку. Тому що, якщо ми їдемо туди, якщо ми хочемо займати якісь там позиції, класно, якщо, наприклад, та ж сама Америка, вона простіше відноситься, так? Але що робити з Великобританією, до якої це є величезні складнощі співпраці з іммігрантами. Що робити? Вони вимагають дуже серйозних, у них дуже серйозні вимоги, і не кожен може їх потягнути. Так. У мене є прекрасно, у мене є хороший дуже друг, він виклав величезні кошти для того, щоб навчатися в Ньюкаслі. Це в Великобританії, там ближче до Шотландії, ну, цей регіон. І відразу вам можу сказати, що він не зміг там лишитися.
Він не зміг, тому що він українець. І для того, щоб йому, значить, ні жодна компанія, от його взяли на стажування, ну, щоб ви розуміли, в British Petroleum. Його фах був, тобто це не був фах там, знаєте, навіть мій. Це був фах, він був фінансовий аналітик в газових компаніях. І йому запропонували от пройти стажування в British Petroleum, але залишити його не могли, тому що там... Я не пам'ятаю, який період стажування був, тому що для того, щоб взяти його як іммігранта, їм треба декілька місяців щонайменше витратити на його оформлення і купу грошей. В цьому не буде зацікавлена компанія. І давайте будемо щирі, що ми в першу чергу потрібні Україні. І наші дуже знання. Потрібні Україні, тому так. Що емігрантів з кожним роком все більше і більше, особливо трудових емігрантів. Так. Їх треба, ну як на мене, зменшувати, а треба навпаки збагачувати. Тримувати і вкладати. Вкладати в Україну і розуміти, ми потрібні тут, і там нас особливо ніхто не чекає, а треба розвивати нашу освіту і навпаки покращувати її рівень, ну от цими способами. Ну і звичайно, щоб усюди були фахівці, їм треба тестування проводити. Ну, а нашим глядачам можемо просто сказати, шукайте мотивацію в першу чергу в собі, так? І шукайте фахівців, які будуть з вами в коннекті. Дякуємо вам за ефір. Дякую за запрошення. Нашим глядачам нагадаю, що в нашому ефірі Юлія Невинна, викладач англійської та іспанської мови. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато, тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве. Музика.